Фестивальний освітній арсенал – це простір спільної взаємодії через культуру і мистецтво, науку та інновацію, через творчість як універсальну практику. Темою цьогорічного фестивалю є «Різні разом». І ми прагнемо показати ці різноманіття якомога більшими способами. Завдяки нашим учасникам, програмі та завдяки вам, наші відвідувачі. Ми запрошуємо дітей, підлітків та дорослих, щоб заявити про свою індивідуальність та показати різність. Різність думок, мрій та фантазій. На фестивальний освітній арсенал до нас приїдуть з усіх куточків нашої країни. Ми запросили тих, разом із ким маленькі і дорослі, зможуть вивчати історію, збираючи пазли, мандруватимуть Україною, будуть танцювати, бешкетувати, веселитись та гратися. Будемо дізнаватись про мистецтво на дотик, зустрінемо середньовічного алхіміка. Поговоримо про свободу, вивчимо українські та кримсько-татарські візерунки, візьмемо участь у наукових експериментах. Тому із 45 майстер-класів ви обов'язково знайдете такі, які зацікавлять найвибагливіших бешкетників. Більшість наших стендових учасників цього року доєднається до фестивалю вперше. А це не лише музеї з усіх куточків України, а й заклади шкільної та позашкільної освіти, громадські та благодійні організації, виробники ігор і багато усіх інших. Ви побачите не лише багато гаджетів, техновинок на території фестивалю, а й також сучасні підходи до навчання через творчість та гру. Діти зможуть зануритися у веселі STEM-практики, покерувати FPV-дроном на симуляторі, побешкетувати у інтерактивному пересувному модулі від українських архітекторів, але й також познайомитися з новими настільними іграми на нашому фестивальному ярмарку. Щороку ми спираємося на інклюзію як основний принцип створення фестивалю. Екскурсії жестовою мовою, доступне кіно для людей з порушеннями зору та слуху, кімната тиші, тактильні копії мистецьких творів та мапа сенсорного навантаження. Це все те, що робить наш простір безбар'єрним та вільним для гри, творчості та навчання. Фестивальну програму доповнять декілька мистецьких проєктів, які стануть провідниками у світ співтворчості та мистецького пізнання. Разом з митцями і мисткинями ми дослідимо такий метод художнього переосмислення, як апсайклінг. А також один з мистецьких проєктів пропонує нам порівняти неінклюзивний, незручний міський простір з інклюзивним, тобто зручним і доступним для всіх. А ще один мистецький проєкт пропонує подивитися на те, як формуються наші спогади про себе в минулому, про своє минуле, і, власне, таким чином формується наше уявлення про себе і своє сьогодення. І запрошуємо всіх наших відвідувачів, маленьких і дорослих, долучитися до створення нового мистецького проєкту, який буде проходити протягом всього неосвітнього арсеналу. В рамках кінозали буде представлена широка добірка анімаційних і кінофільмів, в тому числі буде доступне кіно для глядачів з порушеннями зору і порушеннями слуху. А на сцені будуть різноманітні виступи, розраховані на різну вікову категорію, театральні виступи дитячих і підліткових рок-гуртів, а також буде магія, еквілібристика і фокуси. Неосвітній арсенал. Для кого він? Для бешкетників і допитливих, для тих, хто досліджує себе та навколишнє, для тих, хто обрав, чим він горить, та для тих, хто не визначився. Це місце для тих, хто прагне навчатися та робити помилки для того, щоб ставати тільки кращими. Це місце для вас, наші дорогі відвідувачі.